Черкаси в пастках. Десятки відкритих колодязів і водостоків чи не на кожному кроці. Мисливці за металом промишляють у місті майже щодня. Лише від початку року тут вони поцупили вже з десяток покришок і решіток. Комунальники від того збиткують, а люди і далі калічаться. Юлія Доброскок далі. Колодязь прикритий шматком фанери. Цю складну конструкцію черкащанка Інна затемно не помітила. Дівчина ледь не втрапила в небезпечну пастку. Якби я сюди провалилася, то я могла б зламати ногу. І не тільки. Це просто жахливо. Дівчині ще пощастило, каже пан Микола. Це відкритий колодязь у нього по сусідству. Злощасний, покалічив, говорить чоловік, уже багатьох. Останньою була дитина. То ребенок там упав, ну, тільки нос набив там був. Ну, як-то, що ну, там мать була, наверное, за руку не вела його. Йому літ 5, мабуть, було. Він одною ногою туди випав. У Черкасах понад 20 тисяч люків. Викрадають їх ледь не щодня. Половина водоканалівські, решта тепловиків, зв'язківців, газовиків і дорожників. Останні теж неабияк збиткують, бо часто недораховуються і решіток із водостоків. Ось ці решітки – рекордсменки. Їх за місяць викрадали аж 4 рази. Таке металеве мародерство дорого коштує комунальникам. Воно, кажуть, лягає тяжким тягарем на й без того мізерні бюджети підприємств. Якщо решітку ми можемо самі виготовити, то люк потрібно купляти. Нормальний якісний люк коштує зараз близько 2000 гривень. Боротьбу із крадіями чавуну в мерії обіцяють цьогоріч посилити. Тут планують ближчим часом встановлювати в місті антивандальні люки. Попервах замінюватимуть ті, що на мережах зливової каналізації. На цей рік ми передбачаємо досить великі кошти на поточний капітальний ремонт мереж зливової каналізації. І в першу чергу увага буде звернута саме на люки і решітки. Допоки чиновники та комунальники міркують, як убезпечити міські вулиці, Інна вирішила ще пильніше дивитися під ноги. Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, Віка Новини.